13 година. Новини на першому. Добрий день. Трьох українських військових звільнили з полону бойовиків так званої ДНР. Як розповів новинам на першому радник голови СБУ Юрій Тандіт, це бійці 80-ї, 81-ї бригад Збройних сил, а також 25-го батальйону «Київська Русь». Машонкин Саша, 80-я бригада. Цириленко Юрий, это 25-й батальон добровольческий «Киевская Русь». Топлинский Станислав, это 81-я бригада. Ребят забирали из Подмаренки. Это в результате переговоров. Фактически их вывозили из Донецка. Там постоянно находятся наши ребята, и мы продолжаем этот процесс. Цифра уменьшается, уже менее 180 человек остается там. Майже три години бойовики били по Авдіївці з танків та мінометів. На вулиці Леніна поранено пенсіонера. Про це новинам на першому повідомили прес-службі обласного управління міліції. Обстрілювати місто бойовики почали ввечері. Є нові руйнування. В результаті обстрілу Авдіївки був ранений пенсіонер. Вчора около 20:00 бойовики почали черговий обстріл міста. После обстрела на улице Ленина города Авдеевки был найден 75-летний мужчина с осколочными ранениями. Он был в тяжелом состоянии. Раненого доставили в городскую больницу. На место выезжала следственно-оперативная группа Авдеевского горотдела милиции. В принципе, осмотр места обстрела продолжался и сегодня с утра. По состоянию на данный момент известно о попадании снарядов в два жилых дома. Сведений о потерпевших нет. А от серед військових загиблих двоє і семеро поранених. Такі втрати українського війська за минулу добу оприлюднив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Увечері був бій у Красногорівці. Це селище за 20 кілометрів від Донецька. Група диверсантів, приблизно 20 чоловіків під вогневим прикриттям, намагалися прорватися через український опорний пункт. Після бою терористи відступили, повідомляє речник штабу АТО Анатолій Стельмах. І за його словами, бойовики на Донеччині знову застосовують гради. З 22:05 до 22:25, відверто ігноруючи мінські домовленості, противник вів вогонь з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» по Троїцькому. Загалом, протягом вчорашньої доби, незаконні збройні формування 106 разів порушили режим припинення вогню. З них 78 випадків застосуванням ворогом зброї зафіксовано поблизу Донецька. Різко посилилися обстріли на Луганському рубежі. Про це новинам на першому розказав пресофіцер штабу АТО в секторі А Руслан Ткачук. За його даними, у Щасті поранено трьох бійців 92-ї бригади – радіотелефоніста, снайпера та гранатометника. У Станиці Луганській вночі бандити обстріляли блокпост. По Попасній цілили з окупованого Первомайська. Там обійшлося без жертв і руйнувань. І тричі за ніч дісталося Троїцькому. На Артемівському напрямку на Луганщині вночі під вогонь 120-мм мінометів потрапили позиції сил АТО поблизу міста Золоте. А з 22:05 по 22:25, відверто ігноруючи мінську домовленості, противник вів вогонь з артилерійських систем крупного калібру по селу Троїцьке Попаснянського району. За попередніми даними, це, можливо, були реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град». Інформація наразі уточнюється. О 23:10 село Троїцьке повторно обстріляно зі 120-мм мінометів. А сьогодні о 2-й ночі теж село ще раз зазнало обстрілу зі 120-мм мінометів та 122-мм артсистем. Віктор Янукович не приїде на допит у Київ. Про це повідомив його адвокат Віталій Сердюк. В інтерв'ю громадському ТІВІ він розповів, що захист колишнього президента оскаржив рішення Генпрокуратури про заочне досудове розслідування. Каже, ГПУ не мала права його ухвалювати, бо Януковича зараз немає в базі міжнародного розшуку. А на допит 11 серпня підозрюваний не прийде через загрозу життю і здоров'ю. Такою буде офіційна відповідь адвокатів слідчим ГПУ, сказав Сердюк. Але додав, що Янукович усе ще готовий давати свідчення через відеозв'язок. Нагадаю, вчора Генпрокуратура опублікувала в газеті «Урядовий кур'єр» повістку з викликом Януковича на допит. І до подій за межами України. Вибух в Афганістані. 8 людей загинули, щонайменше 400 у лікарнях. Їх поранило уламками будівель та скла. Теракт стався біля військової бази. Наповнена вибухівкою вантажівка злетіла в повітря в густонаселеному районі Кабула. Вирва, яка утворилася, сягає 10 метрів завглибшки. Навколишні будинки зруйновано, автомобілі потрощило. Жодне з терористичних угруповань відповідальності за скоєне поки що на себе не взяло. Очевидці кажуть, вибух нагадував землетрус. Число жертв може зрости. Рятувальники досі розбирають завали.
Ну, а в Росії другу добу чавлять і спалюють іноземні харчі. На черзі більше як 400 тонн рослинної продукції. Під поток та гусениці бульдозерів підуть нектарини, персики і вишні з Греції та Молдови. А от учора в різних районах Федерації знищили 320 тонн санкційних харчів, відзвітували у Россельхознагляді. В інтернеті тим часом петиція до Путіна з проханням роздати імпортну провізію бідним вже набрала 300 тисяч підписів. Спікер російського президента Пісков пообіцяв у Кремлі листа розглянуть. Путін видав указ знищувати продукти з країн, які запровадили санкції проти Росії, у липні. Тепер документ набув чинності. Покупців на російській «Містралі» знайти буде легко. Про це сказав президент Франції Франсуа Оланд. До справи він готовий взятися особисто. Щодо компенсацій, то Росії виплатять до 1,2 мільярда євро, наголосив він. Точну ж цифру офіційний Париж назве після того, як парламент скасує договір. Щоправда, вчора джерела у сфері військово-технічної співпраці Росії повідомили, Франція вже переказала за «Містралі» більш як 1 мільярд євро. Розірвати контракт офіційний Париж вирішив через агресію Росії на Донбасі. Підпільні цехи, де шили підробки відомих брендів, викрито на Одещині. Операцію проводили прикордонники разом з міліцією та СБУ. 5 підприємств розміщувалися в незареєстрованих новобудовах, які не мають офіційних власників, повідомили у Держприкордонслужбі. На фабриках примусово працювали 60 нелегалів із В'єтнаму. Шили одяг і взуття. Документи в них забирали власники. Вийти за межі підприємства працівники не могли. Жили в цехах, де, власне, й працювали. Окрім швейного обладнання, на фабриках знайшли близько тисячі рулонів тканини та готову продукцію, призначену для продажу на місцевому ринку. Неправильний спосіб ремонту, ігнорування тріщин, в які потім потрапляє вода і руйнує дорожнє полотно. Це вади, які виявили австрійські інспектори у роботі автодору на Київщині. Аналіз проводили протягом липня на замовлення Міністерства інфраструктури. Експерти кажуть, якщо дорогу пошкоджено більше, ніж на 11%, ямки латати немає сенсу, бо тоді покриття з таким ремонтом прослужить рік-два замість належних 5. Загалом ямковий ремонт на шляхах Київщини роблять добре, кажуть інспектори. Після столичної області експерти не причетні до структур автодору, аналізуватимуть якість ремонту доріг по всій Україні. Досі «Укравтодор» був і замовником, і контролером якості. Ямковий ремонт непоганої якості, навіть 3-4-5-річної давності. Повітряно-струменевий метод використовується недоцільно, занадто часто і не в тих місцях, де потрібно. Верхній шар гравію не укладається, що значно скорочує терміни такої дороги і виконаної ремонтної роботи. Також ми рекомендуємо, щоб всі тріщини на дорогах ремонтувались. Фундаментальною проблемою є вибір методу ремонту доріг. Я також передам цей звіт до Генеральної прокуратури. Я попрошу, щоб Генеральна прокуратура дала своє бачення того, чому ті чи інші методи використовувалися ефективно чи неефективно, якісно чи неякісно. Добудувати новий корпус Охматдиту у столиці хочуть уже до кінця року. Там робитимуть операції з пересадки кісткового мозку. У держбюджеті знайшли 500 мільйонів гривень. Тепер шукають генпідрядника. Мінохорони здоров'я оголосили відкритий відбір. Визначитися обіцяють до середини вересня. У міністерстві кажуть, будівництво сучасного корпусу зупинено восени 2013-го. Складна й структура будівлі, та в Україні є фахівці, здатні впоратися із завданням. А заради прозорості громадськість просять контролювати не лише укладання, а й виконання договору. Это одно из самых главных таких проектов министерства сегодня, чтобы это закончить, довести до конца и получить современную высокотехнологичную клинику для детей, в котором страна очень нуждается. Сердце этого корпуса – это трансплантация костного мозга. И чего нет в Украине сейчас, это наконец-то в новом корпусе будут делаться операции от неродственного донора. Поэтому этот корпус спасет не только 300 жизней, а гораздо больше, и нам нужно его достроить. Ну і на сам кінець про перегони гумових качок у США. 60 тисяч іграшок вкрили поверхню річки Чикаго. Сотні глядачів зібралися на берегах і спостерігали за жовтим марафоном. Кожен охочий міг придбати качку за $5 і позмагатися. Переможця визначає вітер і течія. Свято влаштовують уже в 10-те. Виторг іде спеціальному олімпійському комітету Іллінойсу для місцевих спортсменів. Цього року зібрали $350 тисяч, а за 10 літ – більше як 2 мільйони. Наступна порція новин о 18.30 у викладі Ілони Довгані, Тетяни Журкової. Заходьте до нас на сайт, пишіть на електронну скриньку. Адреси на екрані. До зустрічі.